вчора так само, це вчора викликали телефон гарячий. Їдуть, кажуть, там, ну, перекупщики в основному їдуть. Ціна солодка. Ці перекупщики їдуть, кажуть, там по кузову треба робити. Тобто дешевше не буде, бо там зазора вам не буде, типу, на перепродаж. Угу. Всі, типу, думають, що там от зараз приїхав, там щось підформував, типу, і все, і там за 6500 виставив. Да-да. Типу, ти ж кажуть, ну, не просто ж так, типу, підкупляють свої ціна. Всі хочуть халяви. По техніці вона їде, вимір кидає, власник казав, що там турбіна вже доживає. Угу. Ну, типу, чеки помилок нема ніяких, але вона кидає. Кидає вимір. Десь суми спали, вона не догорає. Угу. Картовної газів немає, бо я так зрозумів, що робили. Пахне дизельком. Після електрички запахи цим поки не особо хочеться, да? Ну, навпаки, я от нічого не нюхаю, їду в машині на електрочайники, то потім відчуваю все дуже різко і прям... Все помічаю так, як потрібно. Опа. Запустіть, будь ласка, двигун. Нехай прогрівається, я поки салон зафільмую. Ёшки.
Опа. А вот это бонус. Бонус Arrow. Нормально. Выронение.